Ну що ж, друзі, в Польщі виходить адаптація українського серіалу «Слуга народу». Прем'єра запланована вже на 4 березня. Про це повідомляє місцевий телеканал «Полсат». В польській версії, як і в оригіналі, розкажуть про 36-річного вчителя історії. Він розлучений, живе з батьками, з сестрою, з племінницею, ну і раптово стає президентом. Відмовляється від вигод і продовжує їздити на роботу велосипедом. Творці польського «Слуги народу» обіцяли зберегти оригінальний український сценарій, проте неактуальні для Польщі політичні реалії все ж таки прибрали. Поговоримо про це з артоглядачкою Леною Чеченіною, яка, власне, Лена, ну, завжди вона така на вістрі подій в кіносвіті. Лен, вітаю, доброго вечора, слава Україні! Привіт, героям слава! Я перед ефіром вчив дуже довго фразу польською «Я кохам мій край, кохам мою жоне, кохам моєго пса». Ти кохам серіал «Слуга народу»? Ну, в якомусь розумінні кохам, тому що він є певним феноменом у багатьох моментах. Перш за все, творцям вдалося створити національного кіногероя. Це не вдавалося зробити нашим кінематографістам впродовж багатьох років. І це була така своєрідна ідея фікс, тому що треба було робити національного кіногероя. У всіх країнах є, у нас теж треба, навіть в росіян є. Даніла Багров – це їхній нацист, от вони його люблять, нам треба. Національний кіногерой чи кіногероїн це людина, персонаж, який максимально резонує максимальній кількості людей. Там Джон Маклейн, наприклад, «Міцний горішок» у виконанні Брюса Вілліса. Ну, просто багатьом американцям подобається, тому що він такий простий, але героїчний і іронічний. Ну, просто молодець. І наші кінематографісти дуже довго хотіли таке щось створити з патріотичним ухолом, але завжди виходило нудно і нікому не подобалось. Ну, тільки маленькій когорті людей. І от, нарешті, творцям «Кварталу 95», кіноквартала, точніше, вдалося зробити такого героя. Я думаю, абсолютно зрозуміло, тому що вони дуже довго на ринку, вони виробляли багато контенту, і вони чудово розуміли свою аудиторію. Мені здається, що її можна було назвати такою пострадянською, хоча зараз це слово намагається не вживати. Але, ну, от, власне, такі люди, які люблять щось патерналістське, щоб була якась справедливість, щоб нічого не робити для цього, і от щоб щось було зроблено просто так. І цей серіал зрезонував, і головний герой, звичайно, теж зрезонував великій кількості людей. Ну і, звичайно, серіал, я захоплююсь просто такою ідеєю зробити серіал частиною президентської кампанії. У нас зазвичай політики дуже недооцінювали взагалі культуру, масову культуру. Тут люди нарешті зрозуміли, що це дуже дієвий інструмент, ним скористались. Лен, ми не можемо, звісно ж, говорити, ми, поляки, не можуть, поки вони ще не побачили, ну, але все-таки там є і трейлер. Ну, взагалі, що тобі про цей, про польську версію відомо? Можемо ми говорити якусь, ну, скласти якусь там думку, бодай на основі тих скупих відомостей, що є трейлера, якихось там нечисленних статей, що можна сказати про польську версію цього серіалу? Ну, насправді, ми можемо сказати тільки дуже мало. Я взагалі прихильниця тієї позиції, що спочатку треба подивитися, а потім щось говорити, тому що те, що ми бачимо у трейлері, ну, зазвичай трейлер – це найкраща вибірка з того, що є в серіалах. Часто буває так, що трейлер чудовий, а сам серіал чи фільм не дуже, але тут ми бачимо, що справді творці не дурять нас і знімуть максимально точно до того сценарію, який написав Андрій Яковлєв до «Слуги народу», до української. Там навіть є сцени, на Ютубі можна знайти вже окремі сцени, та, напевно, що одна з найяскравіших, коли цей вчитель, їхній герой, в своєму кабінеті матюкається і говорить про те, що як же ж несправедлива наша влада, як вона краде, як він казав Володимир Зеленський, не можна в ефірі, напевно, казати, бреше і краде і бреше. Отак він говорив, так, тільки зірочками запіканими. Ця сцена є, і так, справді, автори говорять польського «Слуги народу», що вони повикидають тільки, ну, щось специфічне для України, і це абсолютно нормально для адаптації, але загальну версію вони лишать.
Лен, а от на твою думку, це продиктовано, ну, бажання поляків адаптувати це в себе, цей серіал, продиктовано, ну, дійсно його, скажімо, якоюсь якістю кіношною, художністю, чи поляки там певною мірою так от намагаються хайпонути на хвилі популярності Зеленського? Ну, цей серіал вони закупили, наскільки я розумію, 2 роки тому. Американці, Fox, здається, компанія купила взагалі права на 2016 році на «Слугу народу». Загалом в кіносвіті, серіальному світі це дуже часта практика, коли якийсь виходить серіал, він стає успішним і права на нього, на адаптацію купують інші країни. У нас, наприклад, таке було із серіалом «Нюхач», український серіал, який свою, ну, це називається «Біблія», тобто, ну, сценарій сам основа, продався в багато країн. Ізраїль дуже успішний в цьому, тому що ізраїльські кінематографісти часто люблять повторювати, що в них такі цікаві і круті серіали виходять, тому що в них не так багато грошей, і їм доводиться постійно вигадувати якісь круті ідеї. І там, от, наприклад, серіал «Родина», я, ну, «Батьківщина», «Homeland», який багато хто вважає американським, насправді це ізраїльський серіал, і тому ось «Слуга народу» теж попав в таку категорію. В нас теж не так багато грошей. Чого ж в нас так рідко вдається якийсь якісний продукт випустити? Треба краще намагатись робити цікаві сценарії. Скажи, будь ласка, ще от, а наскільки, ну, от можна загалом зараз говорити про те, що Україна, ну, в принципі, задає якісь такі тренди в культурному середовищі на Заході? От чого це стосується? Ну, мене, наприклад, радує те, що в останній рік наша культурна дипломатія дуже посилилася. Взагалі, це суперлюди якісь, які живуть в різних країнах. Це дуже часто працівники Українського інституту. Вони просто роблять каторжну, мені здається, роботу. Вони спілкуються постійно з іноземцями і переконують їх в чомусь. Особливо страждають, я так розумію, наші культурні дипломати в Німеччині, тому що вони постійно чують звинувачення ледь не в расизмі. Коли там щось ми починаємо говорити про те, про хороших русських, так не можна говорити. Але якщо ми говоримо про мистецтво, про культуру, в принципі, наше авторське кіно і до повномасштабного вторгнення було достатньо успішно присутнє на престижних фестивалях. Це Валентин Васядович майже з кожним своїм фільмом був там на Венеційському кінофестивалі. Продюсери знайшли спробу пролізти в якісь престижні програми, тому що там багато російських відбірників, російського впливу, і українські фільми часто блокувались. На Санденсі у нас постійно якісь успіхи, тому в нас це було і до того. А інтерес до української культури безумовно виріс за цей рік, просто феноменально, іноземці хочуть тотально бачити щось українське. Не хочу применшувати наші заслуги якісь і казати, що нам, ну, я б хотіла, щоб ми могли запропонувати більше. Напевно, що можна було б запропонувати більше, але у нас є із літератури, із фільмів, із музики багато чого. Можливо, треба нам краще працювати саме в сенсі менеджменту, так? Але якщо подивитися на український ринок, у нас багато дуже класних менеджерів, які вже зараз націлені на якісь іноземні ринки і намагаються зробити якусь нашу українську музику, яка буде за кордоном успішна. Мені здається, що музику зробити, ну, значно швидше, ніж кіно, ніж книгу. Це такий більш швидкий продукт. Потім уже настане час і фільмів більшості, і книг. От зараз був фестиваль Берлінале, там теж була наша велика делегація. До речі, до слова скажу, що одразу кілька людей з кіноіндустрії написали, що що, по-перше, на Берлінале продовжують продавати на кіноринку фільми росіянам, хоча фестивалі зазначили, що вони перестали співпрацювати з росіянами, вони справді не запрошують офіційні делегації, але все ж таки поодинокі російські режисери, маскуючись там під інше виробництво, потрапляють туди. І от, як виявилось, на кіноринку продаються європейські, американські фільми росіянам, ба більше, дуже часто потім ці росіяни закуповують фільми і продають на наш ринок. Тому є ризик, що ми будемо дивитися в українському кінотеатрі фільм, а потім ці гроші будуть йти на виробництво російської зброї.
Я дуже дякую, що ти привернула увагу до цього питання. Можливо, ми найближчим часом, якщо ти знайдеш час, так само, даруй за тавтологію, поговоримо про це детальніше, бо це дійсно важливо. Ну дійсно така тригерна так, тема для України зараз. Наразі, Шлін, я тобі дякую дуже за те, що знайшла час на цю розмову, на розмову про польську дякую. Адаптацію українського серіалу «Слуга народу». Лена Чеченіна, артоглядачка, була з нами.